Мої вітання усім, хто з нами. Ми розпочинаємо інформаційний тиждень. Про останні події понеділка знають мої колеги сьогодні у випуску. Замість занедбаних майстерень – потужний автопарк. Земля родинам. Без документів до Криму зась. Муніципальний автопарк відкрився у Вінниці. Розмістився він на базі колишніх майстерень на Сабарові. У 2010 році їх передали на баланс тоді ще ТТУ, а нині Вінницької транспортної компанії. На той час об'єкт перебував в аварійному стані. Зараз він постійно відремонтований і навіть має станцію техобслуговування. Вадим Потатуєв продовжує. Вимиті до блиску автобуси, водії у напрасованих сорочках. У них подвійне свято – День міста та відкриття муніципального автопарку. Таку подію не оминув увагою віце-прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Особисто вирішив подивитись, які на місці занедбаних майстерень Вінницька транспортна компанія створила автопарк та ще й станцію техобслуговування. Ми хотіли б, щоб всі маршрути таксі проходили тут техмедогляд, проходили обслуговування, щоб для того, щоб ми контролювали повністю громадський транспорт в місті Вінниці, щоб він був безпечний і комфортний. Тому ми зробили додаткові 3 оглядові канави. Сьогодні муніципальний парк очікує на 30 нових автобусів. Разом з ними матиме 58. На одному з новопридбаних віце-прем'єр вирішив проїхатись до Барського шосе. Сідаємо там на трамвай. Приїжджаємо до зупинку, яка робоча назва на сьогоднішній день, 100 років Вінницького трамваю. Зупинка знаходиться на довгоочікуваній трамвайній кільцевій. Вона з'єднала 2 мікрорайони – Вишеньку з Барським шосе. Обкатку колії почали ще 5 вересня. М'яко, тихо, спокійно і задоволений взагалі цією колією. Це ще просто заварити швидше. Ну, я тільки що сказав, що ми швидше заварили. Це безпечно їхати на ньому, так? 100%. Абсолютно безпечно. 2 дні обкатали, тряска, все це воно. Можемо вже возити людей, але не пущено в експлуатацію. Це дії фактично однієї системи, яка називається перебудова транспортної системи нашого міста. Плюс модернізація транспорту. Тобто те, що нам вдалося, я думаю, що це дуже добре для міста і завершення, оскільки проєкт мав всі шанси залишитись в стороні і ще знадобилось багато років для того, щоб його фінансувати. Будівництво трамвайної колії буде завершено у жовтні разом із благоустроєм. А вже у листопаді по новому маршруту проїдуть перші пасажири. Цей проєкт коштував бюджетам 83 мільйони гривень. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Пересувний розбірний тренажер для занять стріт-воркаутом курсуватиме містом. Виготовив турнік вінницький підприємець на замовлення та за проєктом спорткомітету міської ради. Головна мета – популяризувати вуличний спорт. Відтепер ця площадка розкладатиметься, як тільки у місті проходитимуть будь-які спортивні змагання. І професіонали демонструватимуть на ній різноманітні трюки, аби заохотити віночан до занять фізкультурою. Першим місцем дислокації стала площа перед літнім театром. Наступного разу тренажер розгорнуть в центральному парку 13 вересня на День фізкультури і спорту. Ви зможете записати дітей в дитячо-юнацькі спортивні школи. Ви зможете побачити чудові види спорту і їх показові виступи. А також на площі біля літнього театру пройде регіональний чемпіонат України зі стріт-воркауту. 95 родин отримали землю під забудову в районі Тяжилова. Рішення про виділення ділянок багатодітним сім'ям та пільговим категоріям громадян прийняли депутати на останній сесії міськради. Сьогодні документи на володіння 7,5 сотками землі видали майже 20 родинам. Для подружжя Мірошник сьогодні день особливий. 20 років чоловік та дружина мріяли про власне житло. Більшу частину життя тинялись по чужих хатах. Народили 3 дітей. А побудувати сімейний затишок так і не вдалося. Тож, коли дізнались, що їм виділили ділянку під забудову, зраділи неабияк. Колись планувалося одне купити, щось може, не з'явилося такої можливості. А от зараз з'явилася така можливість, що хоч помаленьку, хоч як в нас, як то казати, як правильно сказати, як Бог нам з нами буде, як ми зможемо самі своїм трудом добиватися. Ну, наша мрія збудеться, і от ми побудуємо свій дім. Глава родини з ентузіазмом стовбить територію, забиває кілок. Ми так як.
Виділити землю багатодітним сім'ям та пільговим категоріям населення, які стоять на квартирній черзі і потребують покращення житлових умов, вирішили депутати на останній сесії міськради. Документи для передачі ділянок у власність оформили у стислі терміни. Після того провели жеребкування. Тож кожен за волею фортуни отримав місце для свого майбутнього будинку. От, Надія Семенівна, ваша земельна ділянка площею 737 метрів квадратних. От, будь ласка. Спасибі, дякую. Ну, я дуже вдячна. Спасибі велике. Ну, що я ще можу сказати? Ділянка довжиною 38 метрів і шириною 19 метрів. От. З тої сторони буде вулиця Ваксмана, тут сусіди. Була проведена спочатку зйомка горизонтальна, і потім на комп'ютері кожному розбивались квадратні метри. От. І вже зараз ми бачимо, це земельна ділянка, яка винесена в натуру за допомогою сучасних електронних приладів. Загалом омріяні 7,5 соток землі безкоштовно отримали 95 родин. Заплатили лише за виготовлення документації неповні 3 тисячі гривень. Першим 18 сім'ям вручили акти на право володіння ділянками. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Ну, а ми рухаємось далі. Наступні теми випуску такі. Як стати благодійником? Медики проти працівників міської ради. Ice Bucket Challenge дійшов до журналістів Віти. Потрапити у Крим відсьогодні українці можуть лише за документами, що засвідчують особу та громадянство України. При собі дорослим та дітям старшим 16 років необхідно мати паспорт. Неповнолітні приїхати на тимчасово окупований півострів можуть за свідоцтвом про народження або дитячим проїзним документом і паспортом супроводжуючої особи. Без цих документів повернутися на материкову Україну буде неможливо. Про це повідомляється на сайті Державної прикордонної служби. Нововведення передбачені законом про забезпечення прав і свобод громадян та правовий режим на тимчасово окупованій території. Бути благодійником тепер модно. Такої думки юні віничани. Аби заохотити земляків до шляхетної справи, їм пропонують задарма відвідати майстер-класи з народної творчості та майже за безцінь придбати поробки умільців. Доброчинні акції на підтримку українських солдатів організовує Центр підліткових клубів «Універ». Перша відбулася на День міста на Європейській площі. Що пропонували віничанам та чим увінчався добродійний похід, знає Ростислава Зорбінська. Ляльки-мотанки, патріотичні сувеніри та картини. На ярмарку розпродажі їх пропонують придбати за символічну ціну. Причому торгівлю у форматі товар-гроші тут не побачиш. Діють за правилом – виріб бери, скільки можеш, поклади у скриньку. Ціну не ставимо, це вже хто скільки зможе, стільки й дасть. По 20 гривень, хто скільки може. Є люди по 50 дають, є там декілька гривень. Тобто хто скільки може, той стільки дає. На ярмарку можна не лише придбати продукцію хендмейд, а й самим навчитися її робити. Майстер-класи для всіх охочих влаштовують майстри Центру підліткових клубів «Універ». Благодійну акцію на підтримку українських військових він проводить спільно з фондом «Подільська громада». На зібрані гроші закуплять, зокрема, бронежилети найвищого ступеня захисту і каски. Це і теплі речі, в першу чергу, оскільки наступає осінній період, ще не зрозуміло, скільки будуть тривати ці військові події. Тому теплий одяг, в першу чергу, ну і, звичайно, засоби захисту, які так необхідні нашим бійцям. Хочеться вірити, все, що ми робимо, обов'язково донесеться до наших хлопців і будуть вони знати, що ми хочемо, щоб вони повернулися живими. І обов'язково кожна сім'я мала батька, мала чоловіка і мала нареченого. Під час першої акції, що відбулась в День міста, зібрали майже 3 тисячі гривень. Такі благодійні заходи в універі планують проводити регулярно по вихідних на Європейській площі. Ростислава Зарубінська, телеканал «Віта». Більше 73 тисяч гривень зібрали вінничани на потреби української армії. Основна сума – це гроші, виручені в День міста. Цьогоріч його формат був змінений з розважального на патріотичний. Крім скриньок, в які кидали благодійні внески, люди приносили теплий одяг бійцям та зі Сходу та Криму. Митці проводили майстер-класи, продавали сувеніри, картини і поробки. Благодійними цього дня були також екскурсійні подорожі та концерти. В департаменті культури запевнили, за виручені кошти купуватимуть найнеобхідніше.
найнеобхідніше для бійців. Ми обговорювали питання щодо екіпіровки на зиму наших військових і прийнято рішення повністю всі кошти зараз спрямувати саме на придбання зимового одягу, тому що окрім термобілля треба ще робити, придбати і спальники, і бушлати зімові, тому що чекає ніби якась зима на нас. Медики Вінниччини проти працівників міської ради. На День міста лікарі кинули виклик держслужбовцям і запропонували їм зіграти у футбол. Змінивши краватки на спортивну форму, гравці вийшли на поле стадіону 18-ї школи. З яким рахунком зіграли, дізнавайтеся з наступного матеріалу. На поле гравці вийшли у національних кольорах. У жовтій формі команда медиків, у синій міської ради. Тут і керівники департаментів, заступник міського голови, гінекологи, урологи. Саме лікарі кинули виклик держслужбовцям, аби ті не забували, що у здоровому тілі – здоровий дух. У народну гру футболісти грали за спрощеними правилами. Дозволялося давати пас воротарю, і не було обмеження по часу воду м'яча. Заступник міського голови Андрій Рева у футболі не новачок, має перший розряд. Каже, обидві команди грали чесно і достойно. Звичайно, команда медиків, ви бачите, краще підготовлена. Вони приймали участь в чемпіонаті світу з футболу відповідних категорій. Бо ми намагаємося гідно їм протистояти, наскільки вистачає сил. А сил вистачило на два тайми по 20 хвилин. Товариський матч медики мерія завершився рахунком 1-1. Зіграли на початку, забили. У нас було трошки менше запасних, тому, скажімо так, прийшлось працювати на витривалість. Але в кінці, на жаль, пропустили один гол, тому 1-1. Але так як це була товариська зустріч між своїми братями-вінничанами, тому, ну, в принципі, перемогла що? Дружба. Не головне, який рахунок і хто виграв. Головне, щоб взагалі ця зустріч відбулася. Чудовий день, чудове поле, чудові люди, діти. І тому дуже гарний настрій. А до настрою і користі від фізичного навантаження. Тут досить багато адреналіну, того, що їм сьогодні дасть багато енергії і якогось такого потужного запасу, якогось позитиву не на один день. Команди отримали кубки переможців, грамоти та медалі, а на додачу – поцілунок заступника міністра охорони здоров'я Наталії Лісневської та фото на згадку. По тому працівники спорткомітету відповіли на виклик Вінницького осередку Федерації футболу в рамках акції «Ice Bucket Challenge». Передаємо естафету цієї акції департаменту транспорту та зв'язку Вінницької міської ради. Ну що, всі готові? Раз, два, три. Опа! Ох, красота! Звичайно, ми перераховуємо, у нас є в міській раді рахунок, ми вже кошти перерахували, це сума біля 2000 гривень. А це підхопив естафету департамент транспорту та зв'язку міської ради. Яка підтримка вашого департаменту буде українською? Підтримка в участі наших військових в зоні антитерористичної операції. Олена Гуколих, Литвінцев, телеканал «Віта». Естафету «Ice Bucket Challenge» отримали і журналісти нашого телеканалу. Майже кожен особисто, хтось від своїх друзів, а хтось від знайомих. Аби не обливатися холодною водою поодинці, ми вирішили зробити це колективом. Принаймні тим, які зараз на роботі, а не у відпустці. Озброївшись відрами, дівчата сміливо вирушили на Майдан Незалежності. Воду набирали прямо з фонтану. Три, чотири! Слава Україні! І є ще дівчата нашим, які ми індивідуально передаємо. Багатьом пощастило, вони зараз у відпустці. Деяким не пощастило, вони на роботі. Ми нам передали наші колеги, а ми тепер. Я передаю нашу естафету Маріні Микитенко і Лорі Бондар, які зараз у Львові відпочивають, щоб їм там не дуже так відпочивалося сухо, щоб їм було мокренько. Мокренькі ми вирушили в банк і перерахували гроші бійцям АТО. Де наші грошики? 200, 300, 400, 500, 600. 700, 800. Отже, ми зібрали 870 гривень. Це лише, так би мовити, частина грошей тих людей, які обливалися, тому що ще є торгу людей, які ще будуть обливатися, і ще вже які облились. Тобто це лише частина наших грошей. 870 гривень передаємо на потреби бійців АТО. Не будьте байдужими. Нашим бійцям потрібна підтримка як моральна, так і матеріальна. Адже від кожного з нас залежить те, в якій країні будемо жити. Ну, а у мене все. Зустрінемося завтра традиційно о 19:00. Випуск новин завершує прогноз погоди. Не пропустіть. До побачення.
9 вересня у Вінниці невелика хмарність без опадів, вітер північно-східний 3,8 метри за секунду. Вночі очікується плюс 9, плюс 14. В день повітря прогріється до 23-25 градусів тепла.